24 січня весь Слов'янськ спостерігав і обговорював пожежу, яка сталася на території колишньої олівцевої фабрики. Клуби чорного диму розійшлися, певно, до сусіднього Краматорська. Як стало відомо, горів склад з паливно-мастильними матеріалами. За офіційною інформацією управління з надзвичайних ситуацій, повідомлення про пожежу надійшло на службу 101 близько 7 години. На місце пожежі виїхали рятувальники Слов'янська і Краматорська. На місці подій рятувальники встановили, що вогнем охоплено склад паливно-мастильних матеріалів. Подразделения, которые приехали на вызов, обнаружили сильное задымление. Сильное задымление, вскрыли ворота, увидели большую загруженность этого помещения бочками с маслом машинным. Приступили к тушению, естественно, вызвали помощь. І до нинішнього моменту тушим. Вогонь вдалося локалізувати, але ліквідація тривала не одну годину. Как говорят очевидцы, которые здесь дежурили в соседнем предприятии, с 2 часов ночи они тут дым увидели, но не догадались позвонить в пожарную охрану. Только в 7 утра поступил вызов. Поэтому пока отключили электроэнергию работники предприятия соседнего, приступили к тушению, но большая загруженность горючими материалами, сами видите, потушить просто так, даже всеми силами и средствами, которые есть, пока не можем. В соціальних мережах слов'янці активно обговорювали пожежу і висували найрізноманітніші версії події. Серед популярних – навмисний підпал з метою безкоштовної утилізації паливно-мастильних матеріалів, адже утилізація однієї тони ПММ коштує близько 1000 гривень. Офіційну версію щодо причини пожежі поки що не озвучили.